Спілка української молоді відзначає 90-річчя. З цієї нагоди в обласній державній адміністрації відкрили виставку світлин. Спілка української молоді уже 90 років працює над тим, щоб виховувати молоде покоління у патріотичному дусі та привертає його увагу до християнських цінностей. Діє організація в Україні та в тих державах, де є українська діаспора. На Тернопільщині до спілки входять 25 дружинників та 30 юніорів. Загалом це люди від 4 до 50 років. Троє із них служили в зоні АТО. Активну діяльність сумівців відтворили на фотографіях. Ви зможете побачити світлини з часу нашого заснування. Спілка української молоді заснована у 1925 році у Києві. Є світлини. Також на фотовистості представлені фотографії з діаспори. У 46-му році спілка української молоді утворилася в діаспорі. І вже більш сучасний період. Привертає увагу світлина зі світового злету спілки української молоді на Олімпійських іграх. На задньому плані фото несуть клітку, всередині якої жінка. Вона символізує поневолену Україну. Старі чорно-білі знімки – це історія створення та початку діяльності СУМу. На них люди, які пережили репресії. Найстарша фотографія, яку ми маємо, це, напевно, Микола Павлушкова. Вона дуже якісна, але тим не менше, це був перший голова, якого було розстріляно в 37-му році. Це є процес СВУ «СУМ». Чим він був цікавий, що його знімали на телебачення. У нас є кінохроніка 30-го року, його транслювали по радіо. І ті люди, які чули про цей процес, потім дуже загорілися цим. І от один з них – це Нестор Зарічний, який серед їх п'ятеро хлопців були, які на Тернопільщині в 48-му по 51-й рік створили підпільну організацію і отримали по 25 років в'язнення, 5 років заслання. Але це була неодинока група, потім ще кілька груп, таких ми мали, ми знаємо, принаймні 4 групи, які називалися «Сумом» і мали різні терміни арешту. В пізніший період, це, власне, в 46-го року засновано «Сум діаспорі». Чим було цікаво, що українці в таборах переміщених осіб Німеччини і Австрії були другою за чисельністю національних груп, друга-третя разом з євреями по кількості, 200 тисяч українців, найбільше було тільки поляків. І тоді, щоб не втратити молодь, була створена спілка української молоді, вона на той час половину молоді охоплювала, яка належала до молодіжного руху. 90-річчя створення Суму відзначали на всеукраїнському рівні. Лише спільними зусиллями ми виконуємо масштабні та амбітні завдання, які нині стоять перед нами. Бажаю вам нових звершень, здійснення усіх планів та задумів. Бажаю вам перемог, слава Україні, президент України Петро Порошенко. Дозвольте вам від імені президента України вручити такі привітання. Більше того, в нас є привітання ще від прем'єр-міністра Яценюка. Я думаю, що це десь поповнить вашу скарбницю пам'яті.